14 жовтня в християн східного обряду православних і греко-католиків свято покрови Пресвятої Богородиці. Українці сьогодні святкують і День захисників і захисниць України, День козацтва та створення Української повстанської армії. Для українських козаків День покрови Божої Матері був найбільш шанованим святом. На Січі стояла церква в її честь. В цей день у козаків відбувалися вибори нового отамана. Ідучи в похід на ворога, козаки відправляли молебень до своєї покровительки. Повернувшись щасливо з походу, складали їй подяку. Після руйнації Запорізької Січі Катериною II в 1775 році козаки, що пішли за Дунай, взяли з собою образ покрови Пресвятої Богородиці. Вони настільки вірили в силу покрови і настільки щиро й урочисто відзначали це свято, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту і отримало другу назву – козацька покрова. За легендою, у цей день військо давніх русів на чолі з Аскольдом взяло в облогу центр православ'я – Константинополь, намагаючись захопити місто. Мешканці столиці Візантії у гарячій молитві звернулись до Богородиці з проханням про порятунок. І Богородиця, за оповіданнями, з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою. Після цього русини вже не могли побачити цих людей. Вражений Аскольд та його дружинники прийняли святе хрещення та стали християнами. День українського козацтва офіційно почали відзначати в Україні з 1999 року, коли президент України Леонід Кучма впровадив це свято своїм указом від 7 серпня 1999 року. День захисників і захисниць України – державне свято, що відзначається 14 жовтня. Започатковано 2014 року президентським указом з назвою «День захисника України». 14 липня 2021 року Верховна Рада України перейменувала свято на День захисників і захисниць України. День захисників і захисниць України. Кіношні супергерої для українців пішли в забуття. Бо останній час герої – це люди поруч. Ті, хто голіруч зупиняв танки, відбивав власні землі зі зброєю, виносив з поля бою поранених. Звичайні люди з незвичайною силою духу. Рідні і близькі воїнів, похованих на Алеї Слави в Сумах, говорять для всіх свідомих українців, війна почалася не в лютому цього року, а у 2014-му. Серце крається і біль не вщухає. Кажуть, час лікує. Ні, це неправда. Неправда, ви знаєте, віршика такого написала. А хто сказав, що час лікує? Це неправда. Він просто затупляє біль. Ту біль, що серце крає, бо в тому серці він один, мій син, мій рідний син. Маргарити Михайлівни Сергій був єдиним сином. Його життя обірвалося на Донбасі у 14-му. Йому було лише 28. Єдиною розрадою для батьків тепер онук. Маленька копія сина. А пані Тетяна прийшла на могили до свого чоловіка. Каже, спочатку він їздив на схід як волонтер, а потім був у добровольчому бойовому підрозділі. Йому було 59 і нібито міг залишатися вдома. Але про це він і слухати не хотів. Дуже жаль, шкода молодих, оце страшне. Ми то вже, звичайно, шкода і своїх, але діти гинуть, оце жах. Він, напевно, тому їздив, щоб діти не гинули, знаєте. Пані Олена щоразу приходить ось до цієї могили, на якій тільки табличка «Олександр Глуходіт». І тут своя, непроста історія. У мене тут ніхто не похований, але я відвідую могилу цього хлопця. Ну, просто ніхто до нього не ходить, тому… А чому він сирота? Ні, він не сирота. Ну, мама не визнає, що саме він тут похований. Це Іловайськ. Це хлопець з-під Іловайську. Його перепоховали 19 березня 15-го року. Я тут поруч живу, ну тут же людина. Я тільки за, щоб це був не її син. Я тільки за, щоб вони взагалі… Я не знаю, щоб я віддала, щоб я зробила, щоб їх усіх підняти. Але я розумію, що це нереально. Живу поруч. Ну тут лежить якась людина, яка віддала життя за нас, за мене в першу чергу. Я просто приходжу чисто по-людськи. Він був людина, я людина. І я не знаю, хто б тут не лежав, він, не він, якась інша ситуація. Вічна пам'ять всім, хто загинув. Сумчани моляться за захисників України. Військовий капелан отець Микола говорить, нині наш вирішальний бій. Зараз це є остання війна вільних людей, козаків із рабами ханів Золотою Ордою.
і правда на нашому боці. Як не нищили Покровську церкву на Січі Запорізькій, як не знищували ікони Покрови Пресвятої Богородиці, а вона відродилась і відродила нашу націю залізом і кров'ю, тому що за 30 років народилася нова генерація захисників батьківщини. Це громадянин-патріот. Він знає свою мову, свою історію. І він знає, що якщо впаде європейська, українська цивілізація, загине і весь світ. Тому низько кланяємося всім тим, хто віддав своє життя за волю України і в часи козацтва, і Української Народної Республіки, і воїнів УПА, і сьогодні ті, хто тримають на собі нашу свободу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Хай вас Бог береже усіх, а Пресвятая Богородиця завжди тримає свій омофор над Україною. День Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва і День захисників вітчизни, напевне, не даремно співпадає в часі. Така собі триєдина сила. Ми бачимо, скільки сьогодні хлопців, молодих хлопців, різного віку, і хлопців, і дівчат, і жінок йдуть захищати нашу країну. Ми сьогодні вшановуємо тих, хто віддав найдорожчішою людиною своє життя. Саме на цьому місці ми не тільки в цей день, а завжди пам'ятаємо і згадуємо тих людей, хто захистив місто Суми, хто захищає зараз Україну, хто віддає всі свої сили. А коли потрібно і життя для того, щоб був мир в Україні, для того, щоб була зараз наша перемога, так потрібна нашій державі, нашій землі, нашим людям. Ви знаєте, Покрова захистила козаків в свій час. І козаки ніколи не були переможеними. Ми пам'ятаємо наших пращурів, таких як Калнишевський, як Сірко, ті, хто не програвав ніколи жодної битви. І я так розумію, що наш ворог цього не розуміє. Мабуть, плохо, дуже погано вони знають історію. Погано, точно. І якщо вони її не вивчили, то я думаю, що українська армія, українське козацтво допоможе їм вивчити нашу історію. І щоб вони зрозуміли, що Київська Русь – це наша історія, українська історія. І це наші традиції. І наші традиції – це бути незалежними, бути вільними. Саме за це сьогодні і гинуть наші хлопці, віддають свої сили, коли потрібно їх життя. Я хочу щиро подякувати, вклонитися всім тим, хто сьогодні на фронті, хто зараз в окопах, всім рідним наших загиблих хлопців. Ми точно переможемо в цій війні, і Україна буде вільна. Від керівництва держави, міста, області захисники України отримують відзнаки і нагороди за особисту мужність, відданість, вірність військовій присязі. Підполковник Сергій Торба отримав відзнаку головнокомандувача Збройних сил України. Кадровий військовий з Білої Церкви нині захищає кордони на Сумщині. На війні він з 14-го. Був поранений, демобілізований, але в лютому з перших днів знову став до бою. Ми йшли з Київської області, ми займали оборону, виганяли, як говориться, нашого ворога іще з Київської області. Гнали до Конотопа, до Бурені, потім попали вже на Сумщину, ну, аж сюди на кордон. Завдання не змінюються. І на даний час підрозділ знаходиться на кордоні і виконує своє бойове завдання. У нас основа є дійти до перемоги, а потім ми будемо як святкувати вже подальшому. Свято і свято, але я думаю, свято у нас не за горами, коли буде перемога. Це єдине, що я можу сказати на даний час. А за привітання дуже велике дякую. Слово вдячності кожному захиснику України за їх стійкість, незламність і волю до перемоги. Кожен день сьогодні – це день захисника нашої країни. Тому сьогодні це і свято, і сумні якісь ми маємо мотиви. Адже ми розуміємо, що це свято в мене асоціюється тільки з вдячністю на даний час. Це вдячність і тим, хто вже загинули, і тим, хто зараз перемагає на полі бою ворога.
«Укрпошта» презентувала нову марку до Дня захисників України. І цього ж дня було її спецпогашення. Це значить, вона набула свої сили. А майже половину її вартості при покупці йтиме на потреби Збройних сил України. Від попередньо презентованої марки вже є результат. Ми впроваджували марку «Пес-патрон», де чітко було визначено, що придбана марка «Пес-патрон», всі кошти будуть йти на благодійний фонд для придбання машини для розмінування, французької машини. На даний час кошти вже в необхідній кількості зібрані, і зараз вже укладається контракт на постачання даної техніки. Сумських добробатів вітали з Днем захисників України. Відзначали, нагороджували. І кожному з 10 спецпідрозділів дістався ось такий пікап. Вони були придбані в Німеччині. Такий особистий внесок в перемогу зробила родина сумського міського голови. Я вважаю, що такий автомобіль повинен бути в кожному підрозділі. Дійсно, ми забезпечуємо сьогодні добровольче формування, ми забезпечуємо їх відповідним утриманням за бюджетні кошти. Вони отримують соціальну підтримку, вони отримують відповідне заохочення, вони отримують відповідне оснащення, що ми можемо в межах повноважень міської ради зробити і чим за їм допомогти. І щодо утримання, і забезпечення умов несення служби по обороні міста Суми. Але також я вийшов з такою ініціативою, щоб кожен наш добровольчий батальйон мав відповідний такий автомобіль-пікап для несення військової служби в такому посиленому порядку для таких мобільних груп, які можуть по першому сигналу виїжджати на відповідну відстань по відповідним завданням це в день, вночі, це швидко, терміново. Це групи швидкого реагування. І власною ініціативою, власне, саме і всією своєю родиною ми сьогодні власними коштами вирішуємо дане питання. До цього також закликаю долучатися всіх, у кого є такі можливості, тому що сьогодні потрібне оснащення, і я знаю багато волонтерів, які роблять добрі справи по оснащенню і касками, і бронежилетами, і продуктами. І кожен по своїй можливості, я обрав такий для себе от шлях, щоб забезпечити автомобілями саме для цього напрямку. Але багато волонтерів сьогодні допомагають і підприємців, і підприємств, і небайдужих всі люди, які хтось чимось в межах своїх можливостей з друзями, товаришами також допомагає. Я хочу сьогодні подякувати кожному захиснику і можу сказати і захисниці, і можу сказати, що без міцного тилу ніколи не буває міцного фронту. Це аксіома. Довершили ці позашляховики вже тут, самі ж добробати. Вже дієво, бо пристосували до бойових дій, належно підготували для ведення, щоб вбивати москалів. Зброя стоїть, танковий кулемет, який теж віджали у росіян з танку. Переробили його для пікапу, тепер працює на нас. З перших днів війни в добробатах і заступник голови Сумської обласної ради Вадим Лисий. Говорить, звичайні люди стали тією зброєю, якою бояться окупанти. Дуже приємно сьогодні мені вітати від імені обласної ради своїх побратинів з 3-го батальйону, з якими поруч взявши в руки зброю, захищав наше місто, нашу область. І ви знаєте, що саме з 3-го батальйону був сформований 211 батальйон ЗСУ, котрий зараз несе службу в Збройних силах на нулі, на кордоні біля Донецька. Не хочу більше казати, тому що, мабуть, це не потрібно казати в телебаченні, але ще раз, саме такі звичайні хлопці, які на початку війни взяли зброю, саме вони захистили наше місто, нашу область. І саме завдячуючи такому партизанському руху, наша країна є сильною. Чим не може справитись поребрик? Ці орки не зрозуміли, що якщо вони прийдуть на танках, то вони можуть там десь кудись глибше зайти. Але зостатися там вони не зможуть. Ми їх виб'ємо і змусимо їх прятатись по підвалам ще не один рік після нашої перемоги. Кордони міцні, хлопці у повній бойовій. Сила духу незламна, говорить голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. І Сумщина в надійних руках. Сьогодні вся Україна працює як єдине ціле, як єдиний кулак, який нищить і б'є ворога по всім напрямкам. Міжнародний напрямок, напрямок відновлення, напрямок військовий. На полі бою перемагають наші воїни і звільняють
потихеньку наші території. Я сподіваюся, що за міжнародної підтримки це буде швидше, і ми вже цього року відсвяткуємо справжню перемогу. Але справжня така беззаперечна перемога буде тоді, коли взагалі буде знищена Російська імперія як утворення, як імперія, і не буде далі вже таких загарбницьких позицій і загарбницьких бажань знищити Україну і українство. Ми дякуємо сьогодні кожному захиснику, захисниці, кожному підприємцю, кожному волонтеру, кожному вчителю, робітнику, кожен, хто працює на своїй ниві. А в першу чергу, звичайно, це наші воїни, які, на жаль, віддають своє життя, своє здоров'я за нашу перемогу і за незалежність і щасливе майбутнє наших прийдешніх поколінь. І нехай нинішній день ще не до кінця святковий. Нація прокинулася, об'єдналася, але поки не перемогла. А це найзаповітніша мрія для кожного українця. Чотирнадцятого жовтня святкують Покрову Пресвятої Богородиці, яка здавна була покровителькою українських козаків. Офіційно День українського козацтва почали відзначати у 1999 році, а з 2014-го це ще й День захисників України. Напередодні свята генерал-майор Олександр Нестеренко нагородив воїнів 117-ї бригади відзнаками, грамотами та подяками за сумлінне виконання бойових завдань і особисту мужність та побажав скорішої перемоги. Я навмисно так зробив напередодні Дня захисника та захисниць України, Дня Покрови, Дня українського козацтва. Прибув для того, щоб відсвяткувати разом з вами і привітати вас, як кращих військовослужбовців, за поданнями ваших командирів з нагоди свята. Я хочу подякувати вам і низько вхилитися за ту чоловічу справу і жіночу справу, яку ми разом з вами робимо, розпочинаючи з 2014 року. Хтось раніше, хтось пізніше, хтось в лютому, хтось тиждень тому. Але я знаю, що кожен з вас з почуттям відповідальності, з почуттям відчуття поваги до своєї держави в серці робить цю справу по-чоловічі, по-мужньому, по-професійному і, саме головне, по-настоящому. Тому ми і перемагаємо нашого ворога Російську Федерацію. Бажаю вам всім міцного здоров'я, удачі, хай Бог оберігає вас, ваші родини, разом до перемоги. Серед нагороджених – старший лейтенант 82-го батальйону, який з перших днів в строю. Каже, боронити рідну землю для нього і обов'язок, і честь. Спочатку їздили по Україні, були на Полтавщині, зараз потрапили до вас на Сумщину. Подобається нам дуже край, люди чудові. Несемо службу на самому кордоні. Надіємося, що з честю виконаємо свій обов'язок, не пропустимо ворога, якщо вони захочуть ще раз зайти на Сумщину. Підтримуємо традиції Сумської бригади тероборони, які своєю мужністю не пустили ворога. Не підведемо. До Дня захисників України благодійний фонд «Україна не здається» за підтримки друзів з-за кордону передав військовим, що служать у прифронтових зонах, харчові набори, зимові комплекти одягу, професійне медичне обладнання та маскувальну сітку для реанімобіля. Привезли ми і теплі речі, і медицину, і маскувальні сітки, і продуктові набори. Привезли ще дефібрилятор у карету швидкої допомоги для хлопців, рюкзаки тактичні з перев'язувальним матеріалом. Ну, ви бачили сітки, і саме найголовніше це були куртки, які були замовлені саме для цих хлопців. І не тільки для цих, а куртки теплі, будемо ще дозаказувати куртки-парки. В Україні Сумщина має найдовший кордон з країною-агресором – понад 560 кілометрів. Зважаючи на постійну небезпеку, будь-яка допомога воїнам ЗСУ не зайва. Тому медичне обладнання для реанімобілю приймали з вдячністю. Це завантаження на реанімобіль. Тобто він на всю військову частину – це невідкладна допомога. Допомога не перша медична парадопомога, це допомога вже при серйозних пораненнях. Це професійна апаратура, якою може користуватися тільки професійний медик. Поранені бійці, що проходять реабілітацію у лікарняних закладах Сумщини, також отримали нагороду від командування оперативно-тактичного угруповування Суми. За любу працю, особливо за ту роботу професійну, яку роблять наші воїни, сьогодні захищаючи нашу державу, ризикуючи самим цінним, що є людини, це його життя, треба дякувати і не тільки сьогодні, а завжди. І завжди головне не забувати, пам'ятати той подвиг,
тих людей наших, які зробили все, розпочинаючи з 2014 року, а друга фаза в лютому цього року, коли ворог перетнув вдруге державний кордон нашої країни. Тому накануні таких великих свят, напевно, щось є, що зводить такі три вагомі свята. Це День захисника та захисниць України, День Покрови і День українського козацтва, яке буде, звичайно, проходити 14 лютого. Да, немає там таких пишних святкувань, тому що йде війна в державі, але ми мусимо дякувати особовому складу, який робить все можливе, що від них залежить для захисту нашої держави. Серед військових і кулеметник Олександр зі Львову, який підірвався на міні під Харковом в кінці вересня. Випустили касети, і все, тільки звук, щелчки, все, пару взірвалося. Хлопці вийшли, хотіли вийти їм на зустріч, щоб не попали. Ну і влупило нас, приїхали евакуйовувати, і теж хлопці попали десь під машини. БМП проїхала нічого, це не на вібрацію землі. А іменно, вроді, читає як кроки людські. Воїни, які зараз боронять Україну, і ті, хто проходить лікування після поранення, і увесь український народ, всі як один впевнені, що наша армія зараз сильна, як ніколи, і жодної ділянки української землі не дістанеться окупанту. Перемога буде за Україною, і це лише питання часу. Все буде Україна. Сумчани люблять і пишаються своїми воїнами-захисниками, які щодня, ризикуючи життям, стоять на захисті нашої батьківщини заради миру та цілісності України. Містяни допомагають їм, плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, передають дрони та автомобілі військовим і моляться за їх життя та здоров'я. З Днем захисників та захисниць України громадяни привітали бійців та висловили свої найщиріші побажання. Щоб вони вижили в цій війні. Хай їм Господь дає здоров'я, сил, духу. Я кожного дня молюсь за них зранку і з вечора. А що побажала би? Побажала би Божого благословіння, побажала би витримки, побажала би уваги і любові близьких і рідних, побажала би міцного здоров'я. Побажала би, щоб вони всі живі, здорові повернулися обов'язково додому, і щоб всі жінки мали чоловіків, дітки мали батьків, мами мали синів. Хай їх всіх Бог береже. Правда, я думаю, вся Україна молиться за них і бажає вам, їм міцного здоров'я і бажає скоріше повернутися додому. І всі ми мріємо про мир, і щоб настала перемога, і ми жили своїм щасливим, звичним українським життям. Нашим захисникам я бажаю мужності, і щоб вони швидше поверталися додому і знали, що їх тут чекають. Ой, саме головне – здоров'я, Боже. Здоров'я, то Бога молим за них. Здоров'я, сили, понимаете? Я даже не знаю, вот, как. Терпение нельзя этого говорить, понимаете, нельзя. А вот именно здоровье. У меня сейчас слезы, понимаете, здоровье. Больше ничего не могу сказать, понимаете. Ну как вот,
от сердца, я не знаю даже, что сказать, понимаете, ну. Сейчас это солдат у нас, это самое главное, понимаете, самое главное. Только на них Бога молим, хай Бог им помогает, только Бог хай поможет. Найшвидше є перемога над ворогом. Міцного здоров'я, всього найкраще. Звісно, хочеться, щоб у них все було тихо, спокійно. А так, звісно, що їм пожелати? Терпіння та всього найкращого, здоров'я, щоб вони трималися. Вони, звісно, дуже молодці, що тримаються. Такого всього найкращого. Головне, щоб вони були всі живі та здорові. В першу чергу, обов'язково терпіння, тому що це все дуже тяжело на даний момент. А во вторую очередь, конечно, здоровье, потому что оно сейчас действительно им очень важно. Но также поддержку близких и родных им очень нужна. Благословень Господних и захисту, и спокою, и миру, сім'ї їхні, щоб не турбувалися за них. Хай Господь їх береже.